28 червня з нагоди 24-ї річниці прийняття Конституції України у Чернігові відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку «Борцям за волю і незалежність України». Участь у святковому зібранні біля Катерининської церкви взяли голова обласної ради Ігор Довенко, заступник голови облдержадміністрації Андрій Подерван та чернігівський міський голова Владислава Троженко. До урочистостей також долучився настоятель храму святої великомучениці Катерини протоїрей Роман Кіник. Саме 28 червня 1998 року Верховна Рада ухвалила основний закон України, що стало важливим етапом українського державотворення. Конституція – ядро національної системи, вона фіксує головні юридичні та політичні аспекти відносин між державою і суспільством. Шановні чернігівці, вітаю всіх з Днем Конституції. Це друге за значимістю свято держави. І сьогодні воно набуває особливого значення, тому що грядуть конституційні зміни щодо подальшого адміністративно-територіального поділу, щодо його закінчення, щодо збільшення реальних повноважень місцевих органів влади і територіальних громад. Всіх вітаю з святом і сподіваюся, що завтрашній день буде щасливішим для України, ніж минулі роки, минулі сторіччя.